Щоб там, як ми кажемо, бізан або речах, щоб закріпляти цепочки. Вот. І я пішов через палубу. Ну, можна було ходити, капітан дозволяв, але це ніхто не знав, ніхто не це. Тою стороною по палубі, де я ходив, це можна було ходити. Але так хвиля якось прийшла, що мене дуже сильно вдарило. Я якраз йшов і бачив, що там мотиляється в пищевій воді пожежний шланг. От. І мені треба було його закрутити, тому що якщо потеряли б пожежний шланг, це було б трошки проблеми, маленьке, але все рівно. Я його почав закручувати, і мене дуже досить нормально вдарила хвиля, що мене чуть не змило. І той речар, що я брав, теж змило воду. От. І ну, досить сильно, що мене ж було почервоніння на спині, і хребет болів, що це, щоб із-за того удару. От. І я потім був, звісно, весь мокрий, пішов, переодівся, але шкутильгав нормально, бо половина тіла мене боліло дуже сильно.